Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту». Як ви вже зрозуміли з назви, ми будемо сьогодні говорити про Олександра Усика. Василя Ломаченка, Росію, АТО, війну, їхні погляди, людей, які їх захищають, та їхні аргументи. Якщо ви не хочете мене слухати чи дивитись на мене, то можете за посиланням в описі перейти на сайт Sport24, де почитати текстовий варіант моїх думок щодо цієї ситуації. Якщо ж ви все-таки залишились, то я вам дякую. Не забудьте підписатись ще на канал, а в кінці прокоментувати і написати свою думку. Будь-яка людина має право на власну думку, на власну позицію. Немає значення, вона подобається комусь чи ні. Це наше право мати свою суб'єктивну точку зору на ту чи іншу ситуацію. Мають таку позицію і таке право Ломаченко з Усиком. Але коли Усик говорить, що його на його імені всі хайпуються, з одного боку це повна правда. Тому що ЗМІ, в тому числі це відео, це хайп, піар, привернути на себе увагу, тому що це в тренді. Але з іншого боку, і сам Олександр намагається на цьому пропіаритись. Про що свідчить і дані його сторінки в Інстаграмі, яка за добу останню набрала 2000 підписників. А більша кількість підписників, більші рекламні контракти від нього. Але все по порядку. Перед тим, як розпочати обговорення самих дій Олександра, треба зрозуміти два факти, які не підлягають сумніву. Факт номер один. Ломаченко і Усик – прекрасні боксери світового рівня. Це ніхто не буде оспорювати. Факт номер два. Вони б не стали такими без нас з вами. Тому що саме платники податків, кожен українець оплачують тренування, поїздки, призові, зарплати спортсменам. Як раніше, так і зараз. І без нас з вами не було б двох крутих боксерів. Були собі такі чоловічок Вася і Саша, які мають талант, але не мали можливості пробитись кудись далі. Ви скажете, так як? Так, це ж депутати, це ж міський голова, президент чи прем'єр їм давав кошти, можливо, міністр, а не ми з вами. Ні. Якщо давали якісь бізнесмени, які є у владі, скоріш за все, ці гроші були вкрадені. Не буду казати точно, хто і ким, тому що потрібні факти, але як свідчить українська історія, зазвичай вони крадуться в нас, платників податків. Якщо даються з бюджету, то це не міського голови, це не прем'єр-міністра і не президента кошти, це наші з вами кошти. Чому реакція важлива? Тому що майже 928 тисяч підписників в Олександра Усика, 1,8 мільйон в Ломаченка – це велика аудиторія, це люди, на яких вони впливають. Одна річ, коли якийсь Петро в під'їзді розказує про те, як йому було класно їздити в нульових на заробітки в Росію, яке це було круте заняття, як вони відпочивали. А друга річ, коли люди, в яких сукупна аудиторія майже 3 мільйони, розказують про свої думки. Вони впливають на великі маси. До того ж, Олександр Усик бере участь в онлайн-уроках української школи. Фактично, його показують як прикладом для наслідування, але хорошого прикладу він точно не дає. Чому далі я буду говорити в основному про Усика і мало згадувати Ломаченка? Тому що позиція Ломаченка мало зрозуміла. Він її чітко не артикулює, він її не говорить. Ми можемо собі розуміти, що він ходить до Російської православної церкви, він чітко себе ідентифікує з цим середовищем, він не висловлюється в підтримку України, ніколи не показував своєї підтримки. Єдине, що його пов'язує з Україною, це український прапор, під яким він виходить. І все. Плюс, що дуже важливо, Ломаченко не піарився на цих всіх речах. ЧУП, козацтво, українство, підтримка АТО, а потім не використовував це в своїх цілях для піару. Улюблена теза українських спортсменів, що спорт поза політикою. Свою думку напишіть в коментарях, чи вважаєте ви це так. Але є одна велика проблема. А для чого спортсмени прив'язують політику до спорту, якщо вони так вважають? Не розумієте ситуації в Україні? Повірили бабусі в магазині, яка щось сказала про політика? Так не коментуйте, не пишіть це в соцмережах, не виступайте. Питання в тому, що ваша позиція стає зрозумілою не тільки тоді, коли журналісти 1+1 вам задають питання. Ваша позиція стає зрозумілою по постах в соцмережах, ваших діях, поїздках, сторісах. Тоді ми її розуміємо краще. І саме тому журналісти потім вас питають. Ніхто б ніколи не спитав Усика про Крим в 2016 році, особливо після його заяви в 2014-му, що Крим – це Україна, якби він туди не їздив. В час, коли катували і вбивали кримських татар, коли вбивали, арештовували українських патріотів. Він показував, що все good, все nice, я туди їжджу, все класно, братні народи. Це викликає дисонанс, це заставляє спитати, а як ти до цього ставишся? Люди, в яких не було таких фінансових можливостей, як у нього, які не знали, що буде з ними в майбутньому, виїхали з острова, а він стільки років не міг вивезти сім'ю. Це абсурд. Це просто виправдання.
яке, ну, здоровому глузду не піддається по тій причині, що ти маєш можливість, а ти її не використовуєш. І вузик тут особливий, тому що він спровокував хвилю питань тим, що постійно знаходиться в напівпозиції. Я типу і так, і типу ось так, любіть мене. Але якщо вже навіть докопуватись до його позицій, бути таким от наглим буквоїдом, коли він говорить про Крим Божий, то це теж повна брехня. Тому що Крим ніколи не був російським. Крим окупований Росією, там спокон віків жили татари. Крим належить татарам, відповідно, Крим Аллаха вже. Давайте будемо точні, якщо Олександр Усик хоче так чітко сказати, що і як відбувалося. І це стосується насправді багатьох спортсменів, які щось десь сказали, щось десь там почули, але бояться чітко висловити свою позицію. Я більше б поважав, напевно, позицію, якби вони сказали, так, я підтримую Росію, братні народи, те-те-те-те-те, але щоб це була чітка позиція. Ти розумієш, що в людини вона є. А не так, як було з тою ж Світоліною, яка то вона не їде, бо вона патріотка, то вона їде, бо все окей. Але з Усиком це ще не кінець. Він не тільки та зараз розказує про політику і спорт, ще в 2012 році вони підтримували партію регіонів з Ломаченком і іншою олімпійською збірною. Зараз ви точно скажете, так він ж тоді сказав, що не може, що це все провокація, що вони не знали про це, що він захищався, обурювався у ЗМІ і так далі. Але це нагла брехня. По тій простій причині, що чомусь Дмитро Сосновський, тренер тої збірної, ніде не підтримував партію регіонів, на заходах не приїхав. Хоча якби він вийшов у Львові на захід партії регіонів, сказав, що от подивіться, як все красиво нас підтримують, я думаю, партії регіонів це б додало дуже багато голосів. Плюс, це ще не все. В ніч виборів Усик появився з Гвоздиком у штабі партії регіонів, де висловив їм підтримку, розказав, які вони круті і класні. Якщо тебе там заставляли, тебе там підставляли, то чого ж ти в день виборів ідеш підтримувати свою партію? Здавалося б, за 5-7 років Усик мав би порозумніти, зрозуміти, що з політикою так просто не можна гратися. І але тут теж не склалося, тому що якщо ти вже спортсмен, професійний спортсмен, коментуй бокс, розказуй, коли ти там станеш чемпіоном, для чого ти коментуєш дії президента України, для чого ти протиставляєш себе, робиш цілу атракцію з того, що от мене Порошенко хотів привітати, я йому відмовив, бо я в тренуванні. Це ти пов'язуєш політику і спорт, це ти заганяєш всі ці речі в спортивне середовище, а потім кажеш, що політика на тебе тисне. І крайня теза про політику. Війна – це не політика. Можливо, для когось це буде щось унікальне, але війна – це не політика. Війна – це безсилля політики. Якщо країни воюють, то все, політики вже ніякої немає. А в нас війна. Люди гинуть, людей вбивають. Але, крім тих коментарів, які є в Інстаграмі, у нас і відомі люди виступили на захист Усика з Ломаченком. Зокрема, Аліна Шатернікова, українська боксерка і функціонерка, яка різко висловилася про те, що її включили в базу миротворець, написала такий хороший великий пост, я вам зараз його зацитую частинку. Хоча зараз я цього поста її в Фейсбуку не бачу, але, можливо, мене в друзях, тому я й не можу побачити, він тільки для друзів. Цитую. Так, вони не ідеальні, як і кожен з нас вони можуть помилятися, як і кожен з нас вони можуть бути далекі від реалії подій на Сході. Та врешті-решт вони можуть бути схильні до впливу адептів Радянського Союзу. Вони ж просто люди, розповіла Шатерніка. В своєму новому інтерв'ю вона також згадала, що вони прославляють Україну, що не можна нападати на людей за те, що вони підтримують загальну ідеологію. Не забула також вона сказати, що в цьому фільмі, якому є, там дуже хороші, в якому вони знялись, дуже хороші посили. А знаєте, зразу згадується така думка, поганий піар теж піар, десь тут так само. Можна показувати хороші повідомлення, але завжди має значення, з ким ти це робиш і як ти робиш. Ви ж не підете з якимось бандитом чи кілером розказувати про те, що от подивіться, які ми хороші, ми допомагаємо дітям, ми рятуємо людей. Ну це ж нелогічно. Тут така ж сама ситуація. Правда, щодо Аліни, треба зауважити, що вона підтримувала українських воїнів, вона не вважає Україну і Росію братніми народами, вона давала кошти для українських солдатів, зокрема для їхньої реабілітації. Але повернемося до Усика. Ось. Тому що не все з того, що Аліна сказала, правда, або зовсім не так. Є така програма «Західний кордон», я посилання на неї залишу в описі, зразу на дві програми плюс пісню «Кордон», та там показане життя українських прикордонників, як в базах для тренування, так і в зоні АТО. Ось, в них є ряд випусків про зону АТО, коли до них приїжджають відомі люди, там був Володимир Ярсецький, Артем Федецький, Мирон Маркевич, та? Був серед тих людей і Усик. Що цікаво, Усик знявся зразу в двох програмах. Він цілий день провів на полігоні з військовими, тренувався, спілкувався з ним, потім поїхав в зону АТО. Не просто десь там посидіти в Краматорську, був і на бойових позиціях прикордонників, бачив обстріли, бачив наслідки, до чого це все привело, був на контрольно-пропускних пунктах, де він міг побачити, до чого
чого довела політика Росії та привела до війни, війна привела до цих усіх страждань. Він все прекрасно знає, що там відбувається. Та, він і тоді говорив про мир, і це правильно, кожен з нас хоче мир. Я, як учасник АТО, теж не хочу війни, питання хочеться миру, але хочеш миру, готуйся до війни, є така хороша фраза. Тому військові готуються, військові готові відбивати напад, так? Ось. Але тут що дуже важливо? Наступний факт. Вони прославляють Україну, але немає значення, немає такого сильного значення, що ти там виграв раз в бій, в півроку ти прославив. Велике значення має, що ти просиш називати своє ім'я на російський манер. Показуєш любов в братню з тими, хто вбиває твоїх людей в твоїй країні. Та? Що ти пишеш, що ти показуєш. Та? Ти також кажеш якусь про ненависть, кричиш, що ми фашисти. Ось, це все була ідеологія росіян, ту, яку вони привели в Україну. Та? Ти публічна особа, твоя думка важлива, вона впливає. І немає значення, що ти там раз в півроку в когось виграв. Важливо все, що відбувається протягом цього року. Не хочеш ти впливати, хочеш бути такий, щоб сказати, у мене тільки бої важливі, видаляєшся з соцмереж, не даєш коментарі, виходиш раз в півроку на бій, виграєш і кричиш, я українець і так далі, і тому подібне. Та? Ось. Також важливо, Аліна згадала про якусь загальну ідеологію. Якщо ви її знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я не знаю, яка в нас є загальна ідеологія. Не знають це політики, історики, соціологи, вони теж її не знають. Горіння про ідеологію націоналістичну чи фашистську – це все вигадка російської пропаганди, яку вони успішно пропагують, а інші кажуть, так, так, там є якась загальна ідеологія, з якою ви не пов'язуєте. І вони активно пов'язують і прив'язували до екс-вже президента Порошенка, якого вже рік немає при владі, а далі говорять про ці всі речі. Так само і Усик знову залазить в політику, згадування про Порошенка, ідеології і так далі. Рік, рівно рік пройшов, немає Порошенка. Треба заспокоїтися і думати, що ж є тут. Порошенка нема, ситуація не змінилась. То, видно, проблема не тільки у президентові була, проблема загалом в тому, що відбувається. Ось. Чи піддалися боксери російській пропаганді? Так, і не вони одні, в нас десятки людей, тисячі, напевно, так само думають. У нас партія Шарія набирає 3,6%, це теж дуже багато. Ось. Хоча паралельно вони не просто піддаються, їх ще й нагло використовують в інформаційних фільмах. Знають вони цього чи не знають. Фільм, який вийшов, він вийшов коли? В переддень 9 травня. 9 травня – це що? Для руського народу – це День Побєди. Перемоги над чим? Десятки мільйонів вбитих людей, мільйони зґвалтованих жінок, мільйони знищених сімей, зруйнованих доль. Де тут перемога? У нас є 8 травня День пам'яті. Тут ще один ідеологічний конфлікт, який росіяни успішно за допомогою Усика і всіх інших почали теж розганяти. І це відбувається досить часто. Ось. Але що важливо, що Аліна Шетельника – це не просто функціонерка. А з усією повагою, там, любов'ю до неї, до її заслуг, але вона – це цільова аудиторія Усика. З одного боку, українці, які пишуть пости і кричать «Герой, ти нас проставляєш після перемоги», і таких буде багато навіть серед тих, що зараз кричать, який він сволоч. Ой, а з іншого боку, не розуміють сили інформаційного впливу і гібридних війн, які відбуваються в Україні. Намагаються триматися за те, що давно вмерла дружба з Росією, спільний простір, там, бла-бла-бла і так далі. Для перших Усик це там ідеальний козак, боєць, який їздить в АТО, там, в жовто-синє одягається, оселедець носить, хоча вже давно не носить. І колись сам казав, що це все заради маркетингу і піару було. Для других це православний християнин, що говорить про любов, добро і котиків. Та? І ось ці всі дисонанси і стикаються. Викликаються інформаційні шуми, викликає велику кількість відео, статей, що додає чого? Впізнаваності Усику в цьому всьому процесу. І Усик прекрасно усвідомлює все, що він робить. Та? Всі його дії викликають інформаційну хвилю, додають йому впізнаваності, особливо його бренду. Ось. Але завжди є якась межа. Вони її перейшли. Логічним кроком в його випадку було б що? Поїдь назад в Крим, це ж як? Крим Божий, це ніби і територія України, або територія твого братнього народу, не знаєш. Там зараз думає вже Усик про це все. Та, фактично, ну, їдеш в Крим, виїжджаєш в Росію, бо окуповане. Та? Але він не хоче цього. Коли Росія оголосила, що дасть йому громадянство, команда дуже різко відповіла. Різко висловився і сам Усик про те, що Україна – це його країна, що ніхто його не буде вказувати, що є робити і так далі. Звичайно, що він не хоче їхати в Росію. Чого? Тому що він туди приїде, він буде один з якихось там, не буде мати нічого особливого. Оселедець нікого не вразить. Від пропаганди Кремля вже самих росіян тошнить, якщо ви слідкуєте за ситуацією, знаєте, як падає рейтинг їхньої влади. Максимум запросять на пару шоу на федеральних каналах, де будуть розказувати про тяжку долю українського боксера, як тут фашисти з нього знущалися. Та? Ось.
А в Україні він може далі робити гучні заяви, розказувати про братній народ, привертати до себе увагу, і тут не тільки українців, білорусів, росіян, в принципі, всього російськомовного населення світу, тому що вони його розуміють. На англійській, як ми бачимо, Саша свої пости не пише, не записує відео, тобто він працює на чітку аудиторію. Спитайте, на що йому цей весь хайп, ну це ж типу тяжко, та? Це все дуже банально, як на мою точку зору, це все гроші, гроші, ще раз гроші. Минулого року Усик Ломаченко запустили свій бренд одягу. Що з тим брендом? Та толком ніхто про нього 2-3 місяці не чув. В лютому вийшла друга колекція, та? Вже почали говорити більше. Таким чином вони себе рекламують. Ви приходите до них на їхні сторінки, ви бачите їхній бренд, ви зацікавитесь ними. Немає значення, яка аудиторія. Позитивно сприймаючи, підтримує їх. Негативно сприймаючи, бачить бренд, теж хоче купити. Ну, така людська доля. Хочу, беру. Та? І ми їм фактично сприяємо. Навіть це відео їм частково посприяє, та? Бо ми пишемо, ми реагуємо, знімаємо відео, допомагаємо залучати фактично нових людей. Кількість підписників про це прекрасно свідчить. І крайній факт, та? Усик обзивав, погрожував учасників АТО. Можливо, і мене ослом назве. Та? Це, не скажу, що це честь, та? Але це буде весело. Погрожував громадянам України. Та? Але коли він отримав реальний виклик на бій, показав, на що він здатний. Та? Він просто здав назад. Через свій хайп він поступово руйнує ще один свій образ сильного, мужнього чоловіка, якого нас так люблять. Та? Бронзовий призер чемпіонату світу та Європи з вільної боротьби Богдан Грицай та зробив те, про що подумало багато українських чоловіків, але давайте будемо відверті, злякались кинути йому виклик. Та? А ось Усик, коли побачив цей виклик, він злякався його прийняти. Оце от виляння туди-сюди, це ні про що. Якщо вже ти такий крутий, вийди і покажи, немає значення, чи я вже навіть за якими правилами. Та? Тут стронгмени влаштовують великі бої між собою, щоб вирішити, хто крутіший. Вони не думають про травми, про родини і так далі. Коли 200-кілограмовий мужик, який тягне півтони, вдарить іншого мужика під 200 кілограм, то удар буде точно посильніший і мати більші наслідки, ніж той, який йому може задати борець вільного стилю. Та Усик тікає від своєї відповідальності і слів, за які він говорить. Тому, коли ви сприймаєте, будете слухати Олександра Усика, не сприймайте його серйоз. Він хоче, щоб ви на це відреагували. Це хайп, це гроші, впізнаваність і популярність. Якщо ви не будете на це реагувати, відповідно, і в нього буде мінятися риторика. І пам'ятайте, що все, що він робить, треба ділити на рази. Тому що колись герой, козак, який танцює гопак, як виявилося, був просто маркетинговий хід для привернення уваги і розвитку бренду. Так само і це зараз, це розвиток бренду і вихід на інші аудиторії, які є більшими, ширшими, бо в межах однієї України йому вже важко розвиватися. Пам'ятайте про це і емоційно не реагуйте. Якщо ви додивились до цього часу, то обов'язково коментуйте, пишіть свою думку, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео.